Учнів радість, тепер вони зможуть офіційно сидіти в інтернеті у навчальний час та ще з користю. Все тому, що у школі відкрили сучасний клас вивчення цифрових технологій. Учнів забезпечили всією необхідною технікою, планшетами, окулярами віртуальної реальності, інтерактивною дошкою. Спочатку нам показували фотографії 360 градусів нашої школи, потім нам включили відео «Американські горки». Це дуже круто, тому що, от, наприклад, в інших школах такого нема, і як навчання дуже сумне якесь, а тут це буде дуже круто, я вважаю. Загальноосвітня школа номер 109 – єдиний заклад освіти у Дніпропетровській області, що впровадив вивчення хмарних технологій в освітній процес. Експериментальний клас стане навчальним майданчиком не лише для старшокласників. Займатися тут зможуть педагоги зі всього міста. Вчителям допоможуть зробити освітній процес більш сучасним, навчать користуватись інтернет-сервісами та працювати з великими обсягами інформації. Я проходила ці курси як в цій школі, як вчитель. Вчилася працювати з Google-сервісами для роботи з дітьми. А сьогодні у мене була можливість познайомитися, які можливості надає цей центр хмарних технологій саме як керівнику. Слухачі центру будуть працювати на освітній платформі G-Site, яку надала компанія Google. У пакеті інструментів – зручні програми, система безпеки даних та технічна підтримка. Время все-таки не стоїть на місці, і інтернет-технології повністю входять в нашу життя, VR і AR-сервіси. І ми це все вирішили зробити ось такий проєкт, щоб було і дітям, і вчителям цікаво, і розвивати їх способності, скажімо. Ідея проєкту належить педагогічному колективу та директору школи Сергію Кіслову. Автори впевнені, створення подібного класу – потреба часу. Цифрові технології вже давно стали частиною навчального процесу. Ідея такого формату навчання підтримала компанія «Метінвест». Ми пішли на конкурс «Фест Метінвест» і там нас підтримали, там ми виграли і отримали певний грант. Відчуваю, що попереду дуже велика робота. Клопітка робота саме з педагогами, з учителями, з батьками, для того, щоб ті надбання, які ми, ті напрацювання, які є у нас у школі, поширити в місті. Такі класи необхідні, впевнені представники гірничо-металургійної галузі. А ті технології використовують скрізь, надважливі вони і у виробничому процесі. Наприклад, в Метінвесті одним з підрозділів є компанія Метінвест Діджитал, яка надає експертизу майже 30 тисячам користувачів мережі та розробляє продукти разом з Microsoft. В настоящее время все связаны с цифровыми технологиями, и они, само собой, необходимы в жизни и на уровне школы, и точно так же на уровне наших предприятий «Метинвест». Открытие Центра облачных технологий позволит и педагогам, и ученикам ознакомиться и улучшить знания по работе знакомых нам сервисов. Набір до навчальних груп вже стартував. До кінця навчального року спеціалісти проведуть тренінги для майже 600 вчителів та близько 2000 старшокласників. Олена Трунова, Микола Нечепуренко, Перший міський.